Мукачевська вулиця Василя Проніна, раніше Північна, має понад 100-літню історію. І за всі ці роки вона жодного разу не бачила ремонту. Раніше дорога тут була вимощена великим річковим каменем. Та таке покриття вже віджило своє, і вулицю вирішили заасфальтувати. Разом з нею у план покращення потрапила і сусідня – невелика вулиця Гастелло. Це поточний ремонт вулиці Проніна, дороги по вулиці Проніна, проходить після того, як тут була влаштована каналізація. Тобто, спочатку тут пройшов Мукачево-водоканал своїми роботами, потім ми почали відновлювати дорожне покриття через поточний ремонт. Поточний ремонт передбачає асфальтування десь більше 800 метрів вулиці, частину вулиці. На сьогодні влаштована підоснова, тобто під дорогу. На сьогодні покладен щебінь, тобто по всій протяжності. Але асфальт на сьогодні зроблено десь 30% від запланованого. Тобто десь дорога має 4500 квадратів, квадратних метрів, десь 30% на сьогодні асфальту покладено. Роботи будуть в цьому році будуть продовжені, тобто договір, існуючий з компанією-підрядником, він діючий, тобто ждемо, чекаємо погоди і все буде добре, все буде продовжено. Ті, хто тут живуть, радіють, бо за багато років вже втомилися від великих калабань та багнюки. Взагалі нормально, звісно. Ви тут живете? Звісно. Скільки років тут не було ремонту дороги? Ой, вже давно, я тут, вважаю, живу 12 років, та не було ні разу. Ні разу не було. Тепер буде супер вам ходити. Ну, так, да, добре, добре зробили. Ще бо там ще мало, щоб не було грязно. Та файно йти, то я... Ліпше, ніж було раніше? Звісно, ліпше. Водіям нова дорога також до вподоби. От тільки хвилюються, щоб роботи завершили на всій вулиці. Я сюди поїхав, бо я бачив по Фейсбуку, що є вже дорога, то сюди поїхав. Цей кусочок отлічно, а далі будемо надіятися, що буде дуже добре. Вирішили зробити дорогу, хай зроблять. Це ж краще, чим нема дороги. Там погано, тут, мабуть, добре. Загальна протяжність вулиці Василя Проніна близько 3 кілометрів, з яких частину вже заасфальтували, а іншу планують завершити в цьому році.